себе розкажу на наступному слайді. Так що зараз скажу, зазвичай я дуже серйозно ставлюся до оформлення презентацій, тому в мене виходять дуже несерйозні презентації. Якщо хтось був на моїх, не знаю, попередніх презентаціях за останні два роки, напевно, знаєш, це зазвичай сама кольорова презентація на конференції, і це одна з них. Окей, скажу трошечки про себе. Мене звати Тарас Постумент, я працював колись на субсерві роки три тому. Зараз працюю, працюю в компанії GitSocial, це маленький такий стартап, на загалом людей 11. Займаюся всім підряд, DevOps, якщо так можна назвати, бекенд, пишу на Go, роблю все, що потрібно. Відповідно, зазвичай чув таку штуку, що якщо люди бачать у вас фотографію з якогось виступу, вони сприймають вас як серйознішого спікера. Тому у мене от виступ з GDFest минулого року, надіюсь, що це працює. Отже, я часом виступаю, я не можу сказати, що дуже часто, напевно, найбільший мій виступ був це якраз на DFS 2018 в понеділі кіно цієї осені, де я розказував про лямбди. Так, що у нас наступне? Я досить сильно люблю open source, я вважаю себе досить активним контриб'ютором, не знаю, чи так вважають інші, але принаймні я так вважаю, якщо зайти на мою сторінку на GitHub, у мене там є оці зелені галочки, напевно, точно менше, ніж тих, то використовує приватні репозиторії щодня, але їх і достатньо. Видно, якщо якась туза не працює і щось це можна пофіксити, це перше, чим я займуся. Досить люблю контриб'ютати і покращувати тузи, які я використовую щодня. І я також є одним з співорганізаторів GDG Cloud View. Ми час від часу проводимо воркшопи, доповіді і будь-якого виду івенти, пов'язані з клаудом, часто з Google Клаудом, але не завжди. Це може бути щось нейтральне, тому підписуйтесь там на сторінку в Фейсбуці, Мітап і приходьте. І я досить сильно люблю мультики. Як ви побачили по першому слайду, це впливає на мій скіл оформляння презентацій. І майже часто мене майже всі презентації побудовані на мультиках. І це цього разу буде Папай. Окей. Йдемо далі. Яка в нас буде адженда? Отже, при чому тут взагалі Папай? То головний слайд. Поговоримо трошки про Blue Ocean, про пайплайни, декларативні і скриптові, і розглянемо Real World Case. Я не буду вас сильно утомляти теорією, що це таке, тому що сам теорії не люблю. Окей, чому Папай? Отже, якби Jenkins був моряком, сільвняк був би Папай. Принаймні в моїй фантазії, не знаю, як у вас. Окей, йдемо далі. Отже, Blue Ocean. Давайте чуть опитаємось. Так, як багато людей в залі використовують Jenkins? Окей. Як багато в залі використовують пайплайни? Окей. І хто використовує Blue Ocean? Логічно, напевно, ті самі. Окей. Отже, хто не бачив, пайплайни виглядають якось так. Тобто ми можемо будувати кількість кроків, які гарно візуалізуються на оцій альтернативній UI-ці, напевно, навіть знайде UI, а UX для побудови CI-CD пайплайнів. І це набагато краще, тому що якщо подумати про колишній Jenkins, і оце наклікування джоби, і потім розібратися в ній досить тяжко. У вас там є скрипт, постбілд скрипт, постбілд степи, і що виконується, тобто немає толком візуалізації. Якщо десь щось впало, ви заходите в логи, особливо якщо лог дуже вербозний, впало щось десь, і ви ходите, починаєте шукати. Відповідно, тут, як мінімум, буде підсвічено, який саме крок впав, і ви вже, принаймні, знаєте, куди шукати. Так само аутпути будуть розбиті по кожній команді, що є зручно. Отже, пайплайни. Пайплайни. Які переваги пайплайни? Отже, Jenkins файли. Jenkins файли – це, напевно, спроба усучаснити Jenkins і наздогнати інші клауд-провайдери, які появилися за останні роки. Що доброго для Jenkins файла? Перше, це описання джоби як коду. Це завжди краще, ніж заходити на UI-ку і наклікувати конфігурацію вручну. Особливо уявіть, якщо у вас багато джоб і треба кожен наклікати, або якщо потрібно щось поміняти у всіх джобах. Наприклад, помінявся назва хід репозиторія, і у вас є 160 джоб. Я буду дуже радісно дивитися, як ви будете це заходити на кожну і міняти. Так як джоба описана як код, це приносить з собою інші переваги коду.
так як ви їх попадете разом з собою в гіт-репозиторії, у вас буде історія модифікації джоба, що є супер зручно, тому що також хтось може щось поміняти, здається, і ви не пам'ятаєте, як воно було до того. Тут зайшли, подивилися в коміт і все ясно. Те, що я вже казав, можливість модифікації через find and replace — це прекрасно, тому що якщо у вас є купа джоб і вам потрібно поміняти одну строчку у всіх, ви просто зробили find and replace, комітнули і все працює. Тепер branch configuration. Це також це один, напевно, був з таких досить великих лімітейшенів Jenkins, тому що ви не могли нормально зробити, чи могли, але просто зробити джобу, яка білдала різні бранчі і відповідно від цього виконувала різні кроки. Тобто, наприклад, якщо це якийсь production, нам треба це зреплоїти кудись, якщо це якийсь тест бранча, треба проводити тести і, не знаю, вислати якийсь репорт. Тобто, кроки можуть відрізнятися, і можливість це описати в одному місці, а не тримати в плані для цього трьох окремих джоб, або тримати величезні іфи башівські в білд-скрипті, це спрощує життя дуже сильно. Flexibility. Так як я вже згадував, колись налаштування Jenkins джоби це виглядало текстові філди, де ви брали скрипт, тайпали свій скрипт, потім брали якийсь там post-build-action, вводили там щось. І практично це було все, що ви могли зробити Jenkins. Звісно, ви могли наставити мільйон плагінів, які додавали ще додаткові текст філди, які щось робили. Але тут у вас є гнучкість, ви можете робити будь-що і будь-як. Тобто ви самі пишете свій код виконання, і це може бути як паралельне виконання, так і якась логіка з try-catch-ами, exception-ами і так далі. Тобто, якщо сталася якась помилка, йдемо в цю гілку, а не в цю гілку. Колись це приходилось писати величезними bash-скриптами, які мейнтейнити було теж незручно. Візуалізація. Візуалізація дуже важлива. Наприклад, якщо у вас є відносно складна джоба, і якщо ви колись, наприклад, заходили на неї і хотіли зрозуміти, що вона робить, вам треба було вчитуватися в кожен скрипт і намагатися зрозуміти, що вона робить. Тут грамотно зроблена пайплайна буде розбита на окремі кроки, і ви навіть не знаючи, що робить ця джоба взагалі, ви можете подивитися на степи і якось хай-левельно зрозуміти, для чого вона і що після чого вона виконує. І можливість писати логіку в груві. Це теж дуже спрощує, не можу сказати, що спрощує, але дає більше можливостей для побудови складних пайплайнів. Бо писати логіку в груві набагато простіше, ніж писати логіку в баші. І, як мінімум, це візуалізується пізніше на UI-ці. Які ми можемо придумати недоліки? А, я пропустив. Паралельні кроки. Також Jenkins пайплайни дозволяють виконувати певні два кроки паралельно, що дозволяє досить сильно оптимізувати час виконання. Тому що якщо у вас є два незалежні процеси, які потрібно виконати, чому б не виконати їх одночасно, замість того, щоб чекати по черзі. І multi-node pipeline. Це пайплайни також дозволяють виконувати одну джобу на різних нодах. Це може бути навіть паралельно, на двох нодах буде виконуватися якісь екшени. Так само це може бути один крок виконується на цій ноді, другий на цій. Наприклад, ви хочете проранити тести на Windows, Linux і Mac, якщо ви маєте агенти на кожній, ви можете в паралель запустити тести на Windows, Linux і Mac. Що дуже зручно, дуже логічно і прекрасно. Окей. Недоліки. Не всі плагіни, написані на Jenkins, підтримують пайплайни, але більшість підтримують. І висока ймовірність, що плагіни, які вам потрібні, будуть підтримувати. В основному не підтримують ті, які вже давно не мейнтейняться. Всі більш-менш активно мейнтейнабл плагіни оновилися і підтримують нову API-шку, відповідно виклик їх з пайплайну. Документація. Відповідно, якщо коли Jenkins ви заходили, і ви могли нажати це знак питаннячко справа, і воно писало приблизно, що цей build step робить. Тут вам треба йти в документацію і читати по кожному плагіну, по кожній директиві, що вона буде виконувати. І ця документація не завжди така добра, як ми хотіли б, особливо в якихось third-party плагінах. Її часто може не вистачати, може бути не дуже описані добрі екземпли. Відповідно, часом треба догадуватись самому. Але UI-ка Jenkins підтримує, по суті, генератор pipeline команд зі старої UI-ки. Тобто ви можете зайти, нажати pipeline step reference, вибрати плагін, який вам треба, в тих самих текстових філдах вести, як це ви звикли, нажали generate, і воно вам згенерить команду, яку ви можете скопіювати свій Jenkins файл. Це дуже зручно на початку, поки ви не дуже розумієте, що з цим Jenkins файлом робити, то цей генератор досить допомагає. Також, напевно, там вищий entry level, тому що зайти і наклікати на UI-ку з тими ж знак питаннячками, які можна нажати і подивитися, напевно, легше, ніж написати Jenkins файл, який має бути правильного синтексу, спрацювати, скомпілитися і виконати кроки. Тому
Ви ж я Андрій, потрібно мати більше знань, щоб зробити таку баклайну. І флексибіліті йде з багами. Тобто, чим більше у вас є поля, де розігнатися, тим більше шансів, що ви розженетеся і знайдете баг. Тому, як завжди, чим менше можливостей, тим менше багів. Тому баги присутні, їх фіксують, я можу сказати, фіксують досить часто. Це одне, що я не дуже люблю Jenkins, що його треба апдейтити кожні два дні. Тому що постійно вилазять якісь security фікси. Ну, не обов'язково security фікси, але фікси до плагінів. Взагалі, я не можу сказати, що я дуже люблю Jenkins. Але це таке зло, з яким треба миритися. Як казав мій друг, що вони працюють теж невеличкій компанії, вони відмовилися від Jenkins, тому що вони зрозуміли, що для Jenkins потрібен судді Jenkins інженер, який буде в цьому розбиратися і це все робити. Тому що більш сучасні CI/CLI, особливо ті, що клауні, вони набагато простіші. Там просто якийсь YAML файлі, якому пару кроків команд, і це явно простіше, ніж налаштувати Jenkins. Але, як завжди, Jenkins дає більше гнучкості, плюс ви можете його тримати на своїй інфраструктурі. І я не знаю, я більше не зміг придумати недоліків. Якщо хтось має на увазі прямо такі недоліки, чому колишній підхід з джобами кращий, ніж пайплайни, то давайте, кажіть. Ось таким для мене помідором. Окей. Вони працюють. Я б не сказав, що проблема саме з пайплайнами, але Jenkins є проблема з тим, що це модульна система, так? Вона не завжди, скажімо, гармонійно співвідноситься одне з одним. Тому деякі системи все-таки в деяких кейсах так, я повністю погоджуюсь, тому я казав, що Jenkins – то зло, з яким треба миритися. Тобі ще було питання переваги старого підходу ніж до пайплайнів. Так, Jenkins файли. Jenkins – теж все не так просто. Не може бути просто Jenkins файли та й все. Вони бувають двох видів. Вони бувають декларативні і скриптові. Або імперативні. Це класична проблема, не проблема. Тобто, чим вони відрізняються, це класичний приклад декларативного і імперативного коду. Декларативний код, як завжди, простіший, має, можна сказати, більше встроєного функціоналу, але коли вам треба щось суперскладне, ви впираєтесь з його обмеження і ви переписуєте все на скриптовий. Це те, що я зробив. Скриптовий має свої лімітейшені, про які ми поговоримо ще далі, але він набагато гнучкіший. Тобто, по суті, скриптова пайплайна — це грубий код, в якому ви виконуєте встроєні оператори Jenkins файлів. Тобто, як ви бачите тут приклад, усім видно, у мене буде досить багато кусків коду, і я не впевнений, чи задні люди будуть бачити. Але не настільки, ці куски коду не настільки важливі для розуміння, бо головне знати, що вони є, а я розкажу, що там. Якщо задні ряди вам видно? О, прекрасно. Отже, тут в скриптовій пайплайні можете побачити, що тут просто масив слів, і з нього генерується стейджі, які виводять це слово в continuous часі. Тобто, це не обов'язково так робити. Я міг просто закрапкодити node stage 1, stage 2, stage 3. Але це більше, щоб показати можливість, що ви можете з масива згенерити собі. Навіть якщо пошукати, там люди пишуть, можна сказати, цілі свої декларативні системи на скриптових пайплайнах. Тобто ви можете собі описати свою функцію, яка буде приймати ваш декларативний синтаксис і виконувати те, що ви хочете. Тобто це дає майже безлімітні можливості до написання своїх джоб. Окей, декларативні пайплайни. Вони краще підтримуються, ніж імперативні. Чому? Одна фіча, якої мені досить не вистачає в скриптових пайплайнах, це рестартувати білд з певного стейджа. Тобто у вас є, припустимо, 5 стейджів, впало на третьому, ви можете нажати на третьому рестарт, і воно з третього почне і піде далі. В скриптових так робити не можна, тому що воно все генерується в рантаймі, і воно, по суті, не знає, не впевнено, де ви зупинилися. І тому воно не дозволяє цього зробити. Краща документація. На офіційному сайті 100 разів більше прикладів до декларативних пайплайнів. Тобто, якщо ви хочете писати скриптові, там прикладів дуже мало. Там, припустимо, уявіть головну сторінку, там їх перше 10 екземплів, на деяких є тогл переключити в скриптову, тільки на деяких, решта екземпл тільки для декларативної. Тому, якщо ви хочете скриптові, розбирайтеся самі, типу, флаг вам руки. Можна, деякі компанії тримають свої частково пайплайни на гітхабі, тому можна пошукати їхні приклади, але зазвичай ви побачите оте, що тут якийсь масив, з якого щось там генерується, ви першим поглядом подивитесь, і вам ніфіга не понятно, що вони там понаписували. Тому користі з того не так багато. Коли ви вже самі в тому всьому розберетеся, то
тоді ви вже будете писати схожу штуку, але коли ви тільки в цьому розбираєтесь, то той GitHub не дуже допоможе. Так, йдемо далі. Як я казав, декларативні, як зазвичай, як завжди, підтримують більше встроєних функцій, дуже зручних. Одна з них – це Global Environment, тобто ви можете на початку засетати env, і ці environment зміни будуть діяти на всі стежі, на всі степери. Якщо ви пишете скрипт у пайплайну, вам треба це все загорнути в ще один код-блок with env, і з кожним таким штуком у нас зростає вкладеність коду, чого я не люблю, бо я люблю сходи на Go, і там вкладеність коду взагалі не приветствується. То тут воно зростає, і від того пайплайн виглядає ще складніше і страшніше. У нас буде просто купа дужечок. Але що зробити? І пост-екшени. Це, напевно, основне, чого мені не вистачає. Тобто в декоративних пайплайні після степа ви можете писати пост-екшен, і там на випадку always виконати такий код, в випадку success виконати такий код, landstable такий код. В скриптовому пайплайні вам кожен треба степ згортати в try-catch, і робити catch, писати свій код, там вже залежно ви хочете або фейлити, або не фейлити, або не фейлити джобу, пишете finally, а якщо ви хочете взагалі на unstable або changed, ви пишете current build.previous build if state дорівнює failed and this state дорівнює success, і тоді ви знаєте, що воно changed. Тобто ви пишете багато коду, який потім вам мудає око. Тобто у вас буде джоба, в якій буде багато зайвого коду. В декоративному цього немає. Ви просто казали if changed, then така гілка. В декоративних пайплайнах в деяких місцях також можна писати груї. А якщо точно, то все, що починається перед пайплайною, може бути груї, у вас можуть бути якісь функції, definition і так далі. І в самій пайплайні є таке ключове слово script, і в скрипті ви теж можете писати трошки груї. Але цей скрипт не може шаритися між різними степами, чого дуже не вистачає. Коли ж в імперативній або скриптовій пайплайні код ваш виконується як Groovy скрипт. Тобто від верху донизу, що ви написали, так воно і буде працювати. Далі, скриптова пайплайна. Набагато більш гнучка. Тобто якщо в декларативній ви з чимось більш-менш складним досить швидко впратися в їхні ліміти і обмеження, в скриптовій вас майже нічого не обмежує. Також скриптові пайплайни мають деякі лімітації по візуалізації. Вони дуже незначні, але часом їх можна помітити. Там, наприклад, основне, яке я побачив, якщо у вас є два паралельних степи, і ці степи мають ще багато підстепів, то воно на UI чомусь їх сквошає всі в один. І у вас буде просто два паралельні степи. Не дуже розумію, чому це досі не пофіксило, воно ніби не таке складне, не є якимось таким явним лімітейшеном, але хто зна. Те, що я вже також згадував, багато штук, які в декларативних пайплайнах існують, і ви їх take as granted, то коли ви переходите на скриптові пайплайни, ви розумієте, що ці штуки вам треба написати самим. Швидше всього, їх теж можна знайти десь на GitHub, ще щось, але вам треба написати цей кусок коду і копіпейстити його між джобами. Можна зробити, щоб не копіпейстити, але все-таки це буде лишній код, який потім буде заважати побачити з першого погляду логіку, яка в цих пайплайнах описана. І також в скриптових пайплайнах, що мене теж дуже-дуже злить, в рантаймі, по суті, скриптова пайплайна в рантаймі не знає, що її кенсельнули. Тобто вона знає, що вона закінчилась, але вона толком не знає, що її кенсельнули. І якщо ви хочете посилати, наприклад, реальний use case, ми посилаємо Slack notification, якщо build success, якщо build failed, і не посилаємо, якщо build aborted. Відповідно, якщо у вас є скриптова пайплайна, і ви абортнули білд, зі середини коду білд думає, що він впав. І все рівно посилає notification. Це теж вирішується try-catch'ем, який ловить 6 різних ексепшенів, які можна знайти в апішці Jenkins. Так. Можна поставити білд аборт? Можна позначити білд, як абортить самому. Але з коду, якщо я не хочу посилати slack notification, білд, якщо зробити current stage.status, воно скаже або running, або failed, воно не скаже aborted. Тобто, якщо в мене є логіка посилати push notification, але якщо aborted, то не посилати, воно все рівно посилає. Ну, окей. Можливо, це могло пофікситися ще в останніх релізах, тому що це теж така невеличка проблема, тому що більшість цього коду, який я писав, і обходив ці лімітейшени, і те, чого не вистачає, це я робив ще в вересні, і після того вийшло 4 мажорних версії,
І напевно щось там їм вимитнули, але вже шукати то і викидати код, заміняти його на тильними, не дуже є час і бажання то робити. І тут все написано в Груві. Відповідно, я теж не є фанатом Груві, але писати на Груві краще, ніж писати на Баші. Тому з цим живемо. Окей. Закінчили з теорією і йдемо трохи до реальних кейсів. Насправді мені реальні кейси будуть не так багато про пайплайні. Чуть-чуть для контексту розкажу, як у нас виглядає архітектура Дженкінсів, тому що там будуть деякі приклади, які не дуже будуть applicable для звичайного юзкейсу, де там, не знаю, збудувати Docker image і пушнути його. В нас це набагато складніше, і тому навіть для оптимізації часу виконання і ресурсів ми доробляли багато свого. Отже, я працюю в Git Social, і ми, одна з частин, що ми робимо мобільне SDK, і відповідно у нас є демо-мобільні аплікушки, на яких ми демонструємо функціонал SDK, і це iOS, Android і Unity, і відповідно ми мусимо білдати це все. І, як всі знають, iOS-аплікушка білдається тільки на Mac. Відповідно, нам потрібні агенти на Mac. Це також одна з причин, чому ми юзаємо Jenkins. Якби у нас не було зав'язки на Mac, то ми, напевно, би його не юзали. Але наразі архітектура виглядає так, що в нас є Jenkins Master в клауді, є VPN, і в нас є 4 різних Mac Mini, які по VPN-у як сервери коннектяться до мастера. І також мобільна розробка, вона не дуже є заточена під автоматизацію. Тому сказати, що вона є дуже не заточена під автоматизацію. І, наприклад, той же Unity, він дуже не любить паралельне виконання. Тому що, щоб ви розуміли, якщо ви викликаєте з Unity build, колись там не було взагалі командного інтерфейсу, там тільки є візуальний едитор, якому маєте натиснути кнопку build. З останні пару років вони додали командний інтерфейс, який є сухливий. І щоб ви розуміли, коли ви запускаєте там Unity command line slash build, то воно запускає візуальний едитор для вас, воно в ньому білдає і закриває його. І воно не працює нормально з паралельними виконаннями. Тобто, якщо ви хочете білдати дві бренчі одночасно на одній машині, то так не працює, бо Unity конфліктне одне з одним. Відповідно, це є дуже велике обмеження для нас. Тому у нас часто один слейв — це один білд. Там є штуки, наразі це to-do для оптимізації. Зараз Jenkins має плагін такий, як Lockable Resources. Відповідно, в ньому ресурси, які не підтримують багатопоточність, можна залокати. І відповідно, якщо буде кілька білдів, то якщо два білди дійшли до того кроку, який ви позначили як залоканий, то інші білди будуть чекати, поки цей крок закінчиться. Коли він закінчиться, ресурс релізнеться, і інші білди його підхопить. Ну, тобто, як мютекс, по суті. Тільки в плані Jenkins білда. По суті, отак виглядає наша інфраструктура Jenkins'ів. І на ньому ми білдаємо тільки мобільні апки і ранимо апіум-тести, тобто які на емуляторах заходять і клікають теж по кнопках. Ну, тому що для цього нам потрібні маки. Окей. Кейс 0. Як я згадував, якщо ви пишете багато кастомної логіки, то потім виходить, що у вас багато, особливо в однотипних білдах, у вас виходить багато копіпасту отого коду, який ви написали. Навіть той же, не знаю, послати Slack notification заважно в якихось умовах з певним текстом. І якщо він у нас однаковий в різних джобах, ви не дуже хочете потім бачити це в copy-paste джобах. Особливо той же ж приклад, якщо вам потім треба поміняти текст, і ви теж йдете, навіть якщо можна find and replace зробити, це все рівно не так добре, як поміняти в одному місці. Тому є Jenkins Shared Libraries. По суті, це Jenkins плагін, який дозволяє вам зробити Git репозиторій, який буде вважатися як shared library. Ви можете в ньому описати свій код і пізніше викликати, тобто імпортувати його в ваші джоби. Можна імпортувати явно, а можна поставити галочку, що іменно ця shared library буде імпортована в всі джоби by default. І відповідно потім в ваших джобах ви можете викликати той код, який ви написали в shared library. І тут буде приклад. Приклад безполезний — це дістати як воно називається, currency rate одної валюти відносно іншої. Тобто є кусочок коду на Groovy, який приймає base currency, тобто currency і base currency, робить виклик до exchange rate API.io, робить HTTP request і витягує вам потім і повертає. Тобто ви можете передати дайте мені вартість валюти долара відносно до євро, і воно вам верне там, скільки там, 0,8. Ну і таким чином. І відповідно потім якщо ви покладете це в shared library, пізніше в всіх імпортованих джобах ви можете викликати функцію exchange rate
євро додала. І це приклад до джоби насправді, який не має ніякого сенсу, тому що досить рідко у вас в якомусь білді вам треба знати, скільки коштує долар. Але там ви можете покласти якусь свою логіку, послати той же Slack меседж. І цікавий приклад, shared libraries мають досить цікаву структуру. Там є папочка vars і source. І в source призначений для того, щоб писати свій код з класами і так далі. І є vars, де ви можете писати просто такі маленькі функції. Тобто навіть функція вас не називається метод, який ви будете викликати, буде визначатися від назви файла. Тобто exchange_rate.groovy, а функція називається call. І далі в інших пайплайнах ви викликаєте це як exchange rate. Я колись натрапив на одну статтю, де чувак розписував, що так робити це неправильно, тобто воно працює, але це підхід неправильний, тому що треба весь свій код вписати JavaScript-ними класами в паперці SRC, і це не для того було придумано. Але воно вийшло настільки складно, що 90% ком'юніті робить ось так, тому що немає сенсу писати з класами зі всім, коли можна написати просто такий кусочок коду. Якщо ви пишете якийсь цілий свій фреймворк, ціла свою декларативні пайплайни, напевно, то і має сенс. Якщо ви робите просто функцію, яка там має 23 рядочків, просто можна помістити це в vars і пізніше викликати. Так само можна було б зробити, би файл називався exchange_rate.groovy, і потім визначити, не знаю, метод USD і метод євро. Тоді можна було б викликати це як exchange_rate.usd. Але якщо він називається call, то він викликається прямо як exchange rate. Звісно, це дуже супер корисна фіча, тому що коли у вас кількість джоби білдів росте, у вас росте кількість коду, який дуплікується. І ви винесли його в shared library, це найкраще, що ви можете зробити, бо ваші Jenkins файли будуть виглядати величезними без цього. Це один з тих прикладів, який я казав, що ми використовуємо в себе. Так як в нас білди, оці Unity, вони локають один одного, і так як у нас білди займають досить багато часу, тому що ми робимо багато таких різних операцій, але наш білд мобільного SDK займає десь біля 40 хвилин часу. І так як ми обмежені практично на один білд на одну машину, ми не хочемо чекати, особливо, якщо девелопер випадково комітнув два коміти в ту саму репозиторію, і відповідно перший забілдався, а другий буде чекати. Немає сенсу, тому нам не потрібен перший, тому ми хотіли, щоб нова джоба на тій ж бренчі вбила попередню джобу, щоб виконувалася, тобто тільки одна унікальна джоба ранилася в один момент. Є багато способів, але є Milestone плагін, який призначений частково не для цього, але його можна використати для цього. Тобто Milestone плагін дозволяє посеред вашого коду розставляти Milestone, і який забезпечує, щоб білди, і також, якщо у вас є два білди, щоб забезпечити унікальність виконання певного кроку. Тобто, якщо ви не хочете, знову ж, якщо у вас ранеться два паралельних білди, але вам якийсь є крок, який не має сенсу, щоб виконався двічі, не знаю, наприклад, реліз, і ви не хочете, щоб у вас було прямо два релізи, не знаю, з різницею 2 хвилини, то Milestone дозволяє поставити Milestone посеред коду, і джоба, яка перша перейде цей Milestone, буде ранитись, а наступна вб'ється. Отаким чином. І таким чином можна тоді щитерити і зробити, забезпечити унікальність одної джоби, яка виконується. З цього коду нічого не поясно, не ясно, тому є приклад. Відповідно, припустимо, що в нас є білд номер 5, а оцей крок ставиться на самому початку. Тому в нас є білд номер 5, і він зразу переходить Milestone. І після нього, тобто в нас є вже білд 4, і після нього запустився білд номер 5. І коли білд номер 4 переганяє, тобто я вже сам запутався, білд номер 5 переганяє майлстоуни, які вже перейшли в білді номер 4, то білд попередній вб'ється. Тобто, по суті, білд номер 5 зробить suppress of previous build. Тому так навіть так буде видно в логах. Тобто, build number 5 suppressed build number 4. І це досить зручно, і це можна використовувати в інших випадках. Тут навіть видно з definition. When build passes milestone, any older build that passes the previous milestone is not, but not this one, is aborted. Відповідно, воно працює на цьому принципі. Тобто є два milestone одночасно, один build, який проходить два з них, вбиває всі попередні. Так, далі починається цікавіше і не дуже пов'язане з пайплайнами насправді. Відповідно, як ми вже говорили, Jenkins файли дозволяють описати вашу джобу в коді, і код помістити на Git репозиторії. Але для того, щоб ця джоба виконувалася, вам потрібно зайти на UI-ку, сказати нова pipeline джоба, сказати, в який репозиторій ходити за цим Jenkins файлом,
з якими умовами, з якої бранчі, де цей Jenkins файл служить. І відповідно після того вона почне працювати. Так ціль стоїть не заходити на яйку Jenkins взагалі. Тобто, як нам створити таку джобу, не без того, щоб її, по суті, ініціалізувати на яйці вручну. Є прекрасна тулза від OpenStack, яка називається Jenkins Job Builder. І вона дозволяє описати конфігурацію джоби в YAML файлі. І пізніше через CLI виклик сходити на API-шку до Jenkins і створити цю джобу. Вона застосовувалася ще давніше, як можливість генерувати джоби і також тримати їх в source-code репозиторії OpenStack. Тому що саппортити велику кількість джоб і слідкувати за змінами без можливості генерувати код і тримати його в source-файлі, в source-контролі, було тяжко. Тому була розроблена така тулза, яка працює прекрасно. Тобто ви в YAML описуєте практично все те саме, що ви б наклікували на UI-ці, і відповідно запускаєте CLI, і воно все запуститься. Але як це застосувати з пайплайнами? Ця тулза також не так давно почала саппортити пайплайни. І відповідно ми можемо створити YAML файл, в якому ми напишемо job, name, project type і DSL, і можемо описати Jenkins файл прямо ось тут. Але з цим підходом ми, по суті, втрачаємо можливість автоматичного оновлення джоби при зміні Jenkins файла. Так як в нас вже джоба автоматично не вичитує Jenkins файл з source code репозиторія, а Jenkins файл описаний ось тут, відповідно нам потрібно перерандити консольну тулзу, щоб цей Jenkins файл оновити. Тому цей підхід існує, але він не дуже корисний. Наступний — це ініціалізація джоби з іменно source-коду. Тут ви вже описуєте те саме, назва джоби, тут вже є pipeline STM, де ви вказуєте git, шлях до git, бранчі і шлях до Jenkins файла. Відповідно, проранюєте консольну тулзу, у вас є ініціалізована джоба, яка вже далі починає працювати і автоматично підтягувати всі наступні зміни до Jenkins файла. Це прикольно, але в даному випадку все ще не дуже корисно. Далі цікавіше. Ініціалізація джоби з темплейта. Цей саме Jenkins Job Builder підтримує темплейтування. Глянемо на нього. Отже, ми оголошуємо job template, в якому ми кажемо джоба name параметр такий і інший параметр такий, і той же ж DSL, в якому ми теж можемо юзати параметри. Відповідно, далі ми створюємо джобу. Це джоба, яка створює папочку, тому що я люблю всі генеровані джоби з одного Jenkins файла класти в одну папочку, але це не обов'язково. Далі ми оголошуємо project, в якому ми кажемо джобу і який параметр передати. Відповідно, це буде string hello і string goodbye. Проранивши цей Jenkins файл, Jenkins Job Builder Definition, ми отримаємо дві джоби. Одна з них, яка буде test project echo 1 hello, і яка буде робити echo hello, а друга буде називатися test project echo 1 goodbye, і вона буде робити echo goodbye. Все вже краще. Але ми все ще не отримуємо всю особливість автоматичного підтягнення Jenkins файла з source code репозиторія, тому що темплейт у нас захардкоджений прямо ось тут. І йдемо ще далі. Отже, тепер робимо темплейт джоби з STM провайдером. Тобто тепер ми вказуємо просто шлях до Jenkins файла, а його тут не хардкодимо. Але так як Jenkins Job Builder не має доступу до самого тексту Jenkins файла, він не може заміняти в ньому значення. Логічно? Логічно. Відповідно, знову приходимо до хаків. Ми робимо Jenkins файл і описуємо в Jenkins Job Builder параметр. Це той же ж параметр, який ми могли задати на UI-ці. Це параметр, choice параметр в даному випадку. І тут же ж ми описуємо те ж саме, що у нас було на попередньому слайді, test project echo 2 hello, echo 2 goodbye. І в даному випадку Jenkins файл у нас буде виглядати як stage echo, echo, params string. Тобто тут ми вже відписуємо, Jenkins Job Builder не замінив фізично стрингу в джобі, а він підставив параметр, який витягнеться Jenkins файлом. Тобто вже самі джобі вичитає як параметр джоби. І це дозволяє нам використовувати і темплейтування, і можливість створювати джоби з одного Jenkins файла. Який з цього use case? Дуже простий. Наприклад, теж розкажу з свого прикладу. У нас є automation тести, і їх десь біля 60 штук. І практично чим вони відрізняються? Це параметром назва тест-сюта, який запустити, і запустити на Android чи на iOS. Відповідно, тримати 60 Jenkins файлів просто з різницею цих параметрів немає сенсу.
А в такому випадку ми записуємо буквально тих 60 джоб, і ми згенеримо з одного Jenkins файла 60 джоб з параметрами. У нас буде, там, припустимо, тут Android, iOS, а тут назва тестюта. Тепер питання до залу. Як ми бачимо, тут в параметрах у нас choice параметр з одним варіантом. Питання, чому там не заюзати string параметр з дефолтним value string? Тобто, догадається? Ні, можна. Ну, є підтримка string параметра, де можна задати дефолтну стрінгу, де була б ST. Але чому choice краще? Choice перегрес варіант. Там з таким структуром написати choice, і став нього перед ніби choose, чи он запустить щось. Буде ще ні, ми параметри все рівно передаємо. Тобто оригінальна причина, чому я так зробив, тому що якби це був string і default параметр, і людина запускала цю джобу з UI-ки, вона могла там натайпати будь-що. Якісь назви неіснуючого тестюту, неіснуючої платформи Android та iOS, а тут, не знаю, FireOS. Тобто є можливість поламати. В випадку з choice параметром, з одним choice-ом, тобто, як ви розумієте, choice параметр з одним вибором, це справді не є вибір. Ви просто можете подивитися, відкрити список і побачити, що ви не можете нічого в ньому поміняти. Тобто це захист від дурака, як то кажуть. І це зручно, і це працює. Наступний кейс. І це, напевно, найкраще, що є в Jenkins файлах. Це multi-branch job, яка дозволяє створити окремі джоби під кожну бренчу, яка є в вашому репозиторії. І також воно тримає конфігурацію такою, яка є описана в цій бренчі. Приклад, ви маєте якийсь проєкт, і ви маєте описаний в ньому Jenkins файл, develop і master. В develop ви щось поміняли в Jenkins файлі. І це не афектне master build. Тобто зміни тільки в develop, і вони будуть діяти на master тільки тоді, коли develop змержається в master. Відповідно, ви можете мати навіть собі 5 різних бренчів з повністю різними Jenkins файлами, і воно буде створити вам 5 різних джоб, і одна джоба не буде впливати на іншу. Також це можна робити через Jenkins Job Builder. Ви задаєте багато різних параметрів, тобто репозиторії, бренчу, ви також задаєте логіку, тобто чи білдати pull-реквести, чи створювати окрему джобу на pull-реквести, чи тримати джобу на бренчу, з якої створений на pull-реквест, і окрему джобу на pull-реквест. Це не дуже має сенс, тому що ви будете мати дві ідентичні джоби. Але це дозволяє вам білдати, те, що, по-моєму, Борис згадував, це білдати pull request до того, як він змерджений, щоб побачити, як буде вести себе цей код. Також ви можете задати фільтри, тобто для яких бренчів не створювати окрему джобу. Тому що, наприклад, так якби, якщо ви пиляєте бренчу в а фіча бренчі, і ви не хочете кожен раз її білдати поки що, тому що це буде тільки займати екзекюторів, ви можете її екскрюднути тут, але коли ви створите pull request, вона створює окрему джобу на pull-request і збілдається. Так само тут є вся необхідна підтримка submodulів, shell-clone і так далі, всього, що може бути потрібно. Але тут є також нюанс. Це ж саме, а до речі, дуже прикольно тут показується, що цей Jenkins Job Builder підтримує YAML анкори, тобто можна частково спрощувати definition YAML, а менше копіпастити коду. І собі тут ми зазначили anchor, по суті, pointer на bb, і звідси ми вже взяли value. Тобто оця вся штука в результаті буде наче отут. Це саме стандартні pointer, принцип pointerів. Так само можна задавати тригери, підтримку будь-яких плагінів, наприклад, параметризовані тригери і так далі. Але нюанс в тому, те, що підтримка build-up pull request'ів підтримується тільки для Bitbucket і GitHub. Тобто, загалом є 4 провайдери зараз, які підтримуються. Це Bitbucket, GitHub, Generic, Git і Gerrit. Як ви бачите, GitLab тут немає, чому дуже харяться GitLab-івці. Відповідно, якщо ви хочете білдати GitLab-проект, ви не можете створити окремий білд для pull-реквеста. Можливо, цей плагін колись допиляють. Там, на GitHub якийсь є, але він дуже старий, недопилений і неофіційний. Тому він не дуже працює. А офіційна підтримка є для Bitbucket і GitHub. Але це практично стосується тільки цих штук, які потрібно робити через API-шку цього source control провайдера. Тобто подивитися список pull-реквестів та й все. Бренчі і теги можна дістати і так з звичайного SCM-провайдера.
Але, кажу, ви не зможете віддати pull request, і це насправді досить сумно. І в результаті, коли ви створили ось таку джобу, Jenkins ходить на апішку вашого Sales Control провайдера, дістане список всіх бранчів, список всіх тегів, список всіх pull request'ів і створить окрему джобу на кожну. І виглядає воно якось так. Тобто, якби було більше джоб, було б більше їх. І це фізично окрема джоба. На старій UI-ці ви її бачите, просто фізично різні джоби. І це часом може бути проблемою, ну не то, що проблемою, часом може бути надійдово, тому що це окрема джоба, вона має окремий workspace. Якщо у вас, припустимо, великий репозиторій, то вона буде окремо клонувати цей огромний репозиторій перший раз. Йдемо далі. Які з цього висновки? О, тут прикольна гіфка Jenkins, який гортає Tinder. Нам мені просто сподобалось. Окей, які з цього висновки? Відповідно, пайплайни і Blue Ocean — це, напевно, найкраще, що стало за Jenkins за останні роки. Це спроба його осучаснити і взагалі оновити повністю UX роботи з Jenkins'ом, тому що Jenkins зазвичай виглядає як така застаріла штука, яка дуже неприємно і дуже незрозуміло спочатку. Тобто потрібно, бути Jenkins-інженером, щоб це все, в цьому всьому розбиратися. І наступне. Те, що навіть якщо вам не вистачає якихось фіч, прекрасність іменно пайплайнів, те, що практично будь-що ви можете написати на Groovy як свій плагін, і будете використовувати цей плагін. Ну, звісно, це потім будете саппортити, те, що хтось понаписував, і оці всі кастомні фрейворки на Groovy, але є можливість того. Тому, наприклад, ще один приклад. Досить довго Slack плагін для Jenkins'а, він був досить... Його певний час закинули його саппорт, і він навіть досить погано вичитував креденшали, які можна було вписати в конфігурації Jenkins'а. І він не вмів посилати меседжі по простих вебхуках, тому в певний час був написана своя просто функція, яка робила HTTP request на вебхукову Slack'а, щоб не юзати дірявий офіційний плагін. Недавно, по-моєму, десь в вересні, цей плагін знову підхопили і допиляли всі потрібні фічі. Але це був просто як приклад, що якщо вам чогось не вистачає, ви берете Groovy і дописуєте те, що вам потрібно. Це якраз сказав. Також будь-які плагіни можна контриб'ютати. Це дуже прекрасно те, що це все open source, ви можете будь-що зайти і баги, які вам потрібно, пофіксити. Від того плагіни не стануть менш на Java, але все рівно пофіксити можна. І також, якщо вам щось не вистачає, зазвичай можуть бути community tools, які вам можуть задовільнити ваші потреби. Наприклад, як Jenkins Job Builder, який я використав, так само є дуже багато всього іншого для комунікації з Jenkins через API. Навіть той, що ж Ansible, він вміє, там є зараз Jenkins Script Job, Jenkins Job Job, точніше модуль. Тобто, що ви можете створити Jenkins Job прямо з Ansible. Тобто, якщо ви не хочете робити це все, наклікувати вручну через UI-ку, є інші способи це зробити. І якщо в тулзах, які вже існують, вам чогось не вистачає, ви також можете зайти це і допиляти. І, по суті, це все. Маєте питання? Так. Знаю. Питання просте. Якщо поставити Blue Ocean на Jenkins, чи не просідає перформанс його? Ну, бо це візуал, і все. Це суто фронтенд, який рендериться у вас. Blue Ocean працює на плагінах, тобто він базується на пайплайн-плагінах. Тобто пайплайни можна взяти без Blue Ocean, а Blue Ocean — це суто фронтенд, який рендериться на вашій машині, тому він ніяк не впливає. Так. Інтересно, красиво, вопрос такий. Смотрели ли ви в сторону Jenkins X, нового Jenkins, вишка Ямла? Так, я дивився, що він є, але я насправді зараз day-to-day не використовую Kubernetes, тому мені немає сенсу в ньому. Bitbucket. Так, у нас Jenkins використовується тільки для мобільних білдів і ранення мобільних тестів, тому що воно зав'язане на iOS. Навіть для того ж білдання бекенду ми використовуємо Bitbucket pipeline. Вони досить дешеві, дають можливість безкінечних паралельних білдів, виплати за хвилини, як більшість cloud CI-систем, виплатити за конкуренцію. Тобто ви там берете дві машини по 1,5 гіга оперативки і виплатите за два. І якщо у вас починається третій білд, він стоїть в чергу і буде чекати. Тим Bitbucket нам, Bitbucket pipeline досить прикольний, тому що у нас там багато мікросервісів, і ми
деплоїмо часто багато чого одночасно, або просто білдаємо, ранимо тести, він нам забирає це обмеження. Але це можна було б запросто імплементувати на Jenkins, а наразі у нас підхід, що Jenkins для мобільної команди, і вони собі зібраються. І та, і ні. Jenkins job, ну, Jenkins файл, він вміє описати цю джобу, але вам потрібно створити джобу, яка вичитає Jenkins файл. Скажи, будь ласка. Тобто, для чого в даному кейсі саме... Ні, я кажу, технічно і то створює джобу. Так. На Jenkins. Автоматично, як клас. Чому не використовувати, наприклад, тільки TGB? Чому вибрали якийсь такий симбіоз? Тому що Jenkins файли — це вже, по суті, підтримка пайплайнів, яку можна описувати окремі степи. Ну, є варіант мульті-джоба. Так само. Мульті-джоба чи мульті-бранч-джоба? І то можна. Ну, мульті-бранч-джоба теж використовується, але це, по суті, ще один спосіб забекапити початкову конфігурацію джоба. Тобто всі оці бранчі, які ми екскрюдимо, тобто всі оці таймаути, сабмодулі, вся ця конфігурація, вона, виходить, описана в Jenkins файлі, в GGB файлі. І якщо нам навіть треба було кудись мігрувати, то цю джобу можна вже відтворити з цього. І не треба цього бекапити. Це просто, можна сказати, як варіант забекапити. Але більший use case для нього був, це щоб генерувати джоби з темплейта, особливо для тестів, де, як я казав, у нас є купа однакових тест-джоб, які відрізняються тільки параметрами. І щоб не створювати їх вручну, це просто робиться через GGB. Але питання було в тому, чому GGB і Jenkins файл? Відповідно, в Jenkins файлі вже можна писати оцей весь грубий код, кастомну логіку. А по суті, GGB — це спосіб заделіверити Jenkins файл до Jenkins, щоб він знав, де його взяти. Ну, тобто, замість того, щоб не заходити на UI-ку і створити нову pipeline джоба, вводити креди і казати, що Jenkins файл там, це все описано в GGB і лежить поряд. І все. Ну, а відповідно, вже в Jenkins файлі вся логіка білда, де кастомні якісь цикли можуть бути і так далі. І все? Вопроси? Так, якщо ще є час, я насправді міг би ще розказати про один кейс, на що є час. От, теж можна сказати, основна причина, чому ми використовуємо скриптові пайплайни, а не декларативні. Це, що ми хотіли, це можливість створити Jenkins джобу з approve степом, що дозволяє робити Jenkins файли. Там є input плагін, який можна поставити, і відповідно джоба зупиниться і буде чекати на input від юзера. Це може бути або параметром, або просто approve і decline. А як я вже згадував, в нашому кейсі ми, по суті, досить сильно локаємо джоби на одне паралельне виконання через обмеження Unity і так далі. Проблема звичайного input кроку була в тому, що навіть коли build зупинявся і він чекав на input від юзера, ця джоба займала екзекютор на Jenkins машині, на сливі. Відповідно, у нас, по суті, екзекютор пропадав. Що хотіли зробити, це можливість input кроку, який не локає екзекютор. Це можна було зробити також через декларативні пайплайни, якщо кожен, по суті, степ описати на окремій ноді. Але проблема, теж прикол в тому, що коли декларативна пайплайна, ви описуєте ноду і виписуєте лейбл, за яким рангом. Наприклад, у нас є лейбл, не знаю, Unity. І в цей лейбл входять всі машини, на яких встановлене Unity. І відповідно, якщо ви впишете в декларативній Jenkins джобі нода Unity, наступний степ нода Unity, потім буде степ без ноди, який якраз буде input. В такому випадку воно не локає екзекютор. І наступний степ, який вже типу approve release, степ release, знову виконується на ноді Unity. Як працює декларативна пайплайна, це те, що вона процесить це все спочатку. І так як в нас під лейблом Unity може бути багато нод, декларативна пайплайна запустить кожен крок на інший нод Unity. Тобто немає гарантії, що вона буде рандитись на ті ж самі. В скриптовій пайплайні можна вказати
лейбл Unity, і в першому кроці, коли воно заалокейтило до якоїсь машини, зберегти вже хостнейм цієї машини variable, і в всіх наступних степах казати лейбл variable. І цим самим забезпечується, що кожен наступний крок виконається на тій же ж машині, але між ними буде крок-перерва, який буде, в суті, абстрактний крок з інпутом, який не займає екзекютора. І таким чином, як у нас зараз відбувається, доходить білд, виконує там 4 різних степи, доходить до approve степа, посилає меседж в Slack і висить собі. І не займає ніяких екзекюторів. Коли приходить девелопер, нажимає в Slack, ми нас зробили через Slack, нажимає в Slack approve, і відповідно білд продовжується на тій ж ноді. В декларативній покладні цього зробити було неможливо. Воно запускало на рандомній ноді з лейблом Unity. Наприклад? Напевно могли, але цікаво послухати. Якась URL, яка запускає? Так, можна було зробити dependent build-on. Тобто... Чи не бачиться про Jenkins? Просто раз там на URL-ом відправили notification, і кликає людина, виправляється. Ну, по суті, воно так і працює. Просто... Так, так і працює, але воно ну, але тоді висока ймовірність, щоб новий білд запустився на машині з лейблом Unity, і це могла бути зовсім інша машина. А в нас, в силу своїх нюансів, у нас дуже багато білд-артефактів, які займають багато місця. Ну, там мобільні білди, вони займають у нас в тоталі щось під 300 МБ. І передавати ці всі 300 МБ по нетворку, щоб потім стягнути їх знову на нову машину і доранити решту, було неефективно по часу і по використанню трафіку. Я закінчив. Хтось ще хоче запитати?